школа Кошлати Борушко привітала своїх перших випускників. 32 юних чернігівця завершили тижневе навчання у дитячій літературній школі при міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського і отримали відповідні сертифікати. Привіт, я кіт, муркіт, рябокіт. О, а ось і шпарина в дверях. Нарешті можна вислизнути і прогулятися вуличками міста. Один з випускників Матвій Литовченко презентував твір під назвою «Перша мандрівка кота-рябокота», головним натхненником якого став його хатній улюбленець. Мені сказала мама про цю школу, та я в неї захотів, тому що я хочу бути таким молодим письменником. Я багато творів пишу, та я дуже гарно читаю. Я зайняв перше місце по олімпіаді по читанню. Улітку 2019 року при бібліотеці працювала літературна школа «Цвіт папороті». Тоді її відвідували люди різного віку, та особливу зацікавленість вона викликала саме у дітей та підлітків. Кошлати Борушко – це перша у Чернігові літературна школа, в якій викладають відомі письменники, громадські діячі, актори. Організатори вважають, що це стане стартовим майданчиком для юних літераторів. Нічко цікава я, нічко лукава я, душа люди чарувати. Найголовніше – це дати дітям можливість розкритися, створити для них такі умови, щоб вони отих невідомчиків, які в них всередині кожного живуть, познайомили з собою і з нами, от розкрити свій внутрішній світ, свій всесвіт. Навчання проходило як офлайн, так і онлайн, тому до інтенсиву долучилися діти з інших міст України. До Кошлатого Борушка учнів відбирали за результатами олімпіад та конкурсів, тому вони були вже підготовленими. Окрім вивчення історії, учні мали можливість прогулятися Черніговом, побувати у Седніві у супроводі досвідчених істориків, а також поспілкуватися з чернігівськими акторами. Одне з головних завдань – написання твору про наше рідне місто. Школа комплексна, вона включала як заняття із удосконалення письменницької майстерності, так і сценічна майстерність, щоб діти змогли показати свої таланти, вміти себе презентувати як письменники, декламувати красиво свої твори, і вони вже перевтілювалися і уявляли себе великими. За результатами дитячої літературної школи «Кошлати Борушко», у вересні організатори планують випустити збірку про Чернігів, яка складатиметься з кращих дитячих віршів і короткої прози. Проєкт реалізовується за підтримки Культурного фонду України. Лекції з інтенсиву будуть доступні на сайті школи.